Слава Україні! Вже 239 днів українці продовжують боротьбу до перемоги над Росією. Під звуки сирен, ціною людських втрат, таких умовах Україна живе вже майже 8 місяців поспіль. Не даємо шансів окупантові на поневолення у жодному разі. Із початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила близько 66 тисяч 650 своїх військових. За минулу добу – 370. Такі дані станом на ранок четверга, 20 жовтня, оприлюднив Генштаб Збройних сил України. Також окупанти втратили понад 16 тисяч одиниць техніки. Тим часом поки що вціліли окупант активно обстрілює українські міста ракетами та атакує дронами камікадзе. Вночі у Запорізькій області росіяни обстріляли об'єкт критичної інфраструктури. Під прицілом також були міста Гуляйполе та Оріхів. Відомо про щонайменше 8 постраждалих. Росіяни били по Криворізькому та Нікопольському районах Дніпропетровської області. У Кривому Розі пошкоджено будинок. Місцева влада повідомляє, що у деяких громадах зникло електропостачання і почалися перебої з водою. Без води і світла вчора залишилася і частина кременчужан. За повідомленням АТ «Полтавобленерго», 19 жовтня о 21:07 сталося аварійне відключення електропостачання на місто, після чого одразу стартували відновлювальні роботи. Мінімізувати споживання електроенергії закликав всіх мешканців регіону голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін. Як йдеться у повідомленні, із 7 ранку до 23 по всій країні будуть тимчасові відключення світла. Це стосуватиметься як підприємств, так і населення. Але відключення планують застосувати протягом не більше 4 годин. Тож економимо, дотримуємося порад і підтримуємо енергетичний фронт. Пишаємося тим, що українці готові на всіх фронтах протистояти ворогові. Наші журналісти незмінно на варті інформаційній. Працюємо для вас щодня, аби наші новинні випуски виходили, як завжди, по буднях о 12-й, о 18-й та о 20:40. Бережіть себе і близьких, віримо і підтримуємо Збройні Сили України. У зв'язку із необхідністю усунення ризиків, захисту населення від ворожих зазіхань, а також задля виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських диверсійних груп, правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, обласні поліціянти нині звітують, що за минулу добу працівники районних органів поліції перевірили близько 450 транспортних засобів, а також 2901 особу, з яких одного громадянина перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Серед іншого, як зазначають обласні правоохоронці, за минулу добу на Полтавщині на лінію 102 від громадян надійшло 630 заяв та повідомлень про кримінальні події. Із загальної кількості повідомлень 235 заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. Крім того, як звітують правоохоронці, за минулу добу на території області поліція оперативно розкрила 24 злочини. Що ж до ситуації з COVID-19, то у Кременчуці за минулу добу фахівці зареєстрували 42 нові випадки захворювання. Серед захворілих – 24 жінки, 12 чоловіків та 5 дітей. Із перших виявлених випадків захворювання 37 пацієнтів перебувають на лікуванні під наглядом сімейних лікарів, 5 – на стаціонарному лікуванні. В інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 33 пацієнта. Загалом від початку пандемії на COVID-19 у Кременчуці захворіло 26 045 осіб, одужало 24 789. Триває у Кременчуці і вакцинальна кампанія. Так, завчора у місті вакциновано 360 кременчужан. По першій дозі отримали 19 громадян, по другій – 16. Першою бустерною дозою вакциновано 253 особи, другою бустерною – 72. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький опублікував новий допис, у якому зазначив про підготовку у нашому місті потужних генераторів та пального для них. Зі слів мера, такі генератори потрібні, аби забезпечувати циркуляцію теплоносія в мережах за відсутності електрики. Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити наші комунальні підприємства резервними джерелами електроживлення. Ці генератори допоможуть працювати у випадку тимчасових перебоїв з електропостачанням міста. Наші комунальні підприємства готові, забезпечені всім необхідним, але їхній потенціал ми продовжуємо нарощувати. Кременчук обов'язково має бути з усіма комунальними послугами. Для цього треба перейти на новий рівень автономності. Впевнений, що нам це вдасться.
Вчора о 21:07 Кременчук поринув у темряву. Як повідомили згодом, в Полтаваобленерго причиною такого стало аварійне відключення електропостачання в деяких районах міста та населених пунктах району. Проте менш ніж за годину світлопостачання було відновлено. А вже сьогодні по всій Україні можуть бути застосовані заходи обмеження споживання електроенергії з 7 ранку до 22 вечора. Про це повідомляє прес-служба НЕК «Укренерго» на своїй сторінці у Фейсбук. Причина відключень – дефіцит потужності в системі країни. За словами енергетиків, такі обмеження триватимуть не більше 4 годин. Такий крок спрямований на те, аби зменшити навантаження, допомогти енергетикам балансувати систему і відновлювати її після російських атак. Полтавщина отримала чергову гуманітарну допомогу для лікарень. Як повідомляє очільник полтавської ОВА Дмитро Лунін, допомога надійшла від організації ЮНІСЕФ. Це обладнання, інфузійні та аспіраційні насоси, реєстратори ЕКГ і портативні УЗД-апарати. Також 30 палетів засобів гігієни. Все це розподілять між медичними закладами області, розповів Дмитро Лунін. Кременчук готує аварійний запас води. Про таке повідомляє міський голова. Далі прямою мовою. Критична інфраструктура українських міст під постійними ударами рашистів. Саме тому у Кременчуці створено резерв питної та технічної води. Для цього приготовлені ємкості великого об'єму автоцистерни для розвезення води по мікрорайонах міста. Упродовж кількох місяців фахівці міськводоканалу проводили ревізію та ремонт трубчастих колодязів, таких по місту майже 200 одиниць. На випадок аварійних ситуацій постійно чергують ремонтні групи, оснащені ескаватором та іншим обладнанням. Комунальники посилено готуються до різних надзвичайних ситуацій, але й кожен кременчужанин має бути до них готовий. Тримайте вдома запас технічної та питної води. Йдеться у повідомленні. В Кременчуці на площі Перемоги влада Малецького дозволила встановити каток. А як же з економією електрики? Ми всі з вами йшли до реформи місцевого, до реформи децентралізації. І саме головне було, щоб у нас громади були, мали більше своїх можливостей. Ну, багато є питань до кожного керівника, в тому числі і міського голови. Ну, я впевнений, що якщо йому задати питання, може щось вони почали працювати, але коштів в це не вкладали, може це якийсь підрядник вже готується, планує нашу найшвидшу перемогу, і тоді це дійсно нормально. А якщо її не буде, то я впевнений, що мер і не буде встановлювати ніякий каток, це ж зрозуміло. Або розуміють, що буде дуже холодна зима, і вода замерзне дуже швидко. Ну, не дай Бог, звісно. Да. А тим часом у Кременчуці, як бачимо, не до жартів. Ми саме знаходимося на місці створення головного новорічного атракціону. Цьогоріч його локація просто під вікнами мерії. На дворі жовтень місяць, але роботи, як бачимо, йдуть повним ходом. Не знаємо, скільки кубометрів води і з яких резервуарів залють на цей майданчик, і, можливо, у такий спосіб міськвиконком робить собі запаси на найближчі місяці, але з приводу того, що відбувається нині у Кременчуці, губляться у здогадках вже й обласні чиновники. Тим часом робота кипить. Побачене нами на будівельному сленгові звучить як створення рівного горизонту. Не на камеру представник підрядної фірми розповідає: основа льодової арени – звичайна плитка. Наступний шар – це вже насипаний і розрівняний пісок, на який після утрамбування буде встелено холодильне обладнання. Жодних капітальних споруджень для монтажу ковзанки просто неба не застосовують. Проте, як розумієте, електроенергії вона потягне чимало. Втім, працівники запевняють, у разі перебоїв із електрикою застосовуватимуть генератор. І маємо надію, що він більше ніде критично не потрібен. А тепер давайте пригадаємо про недешеве пальне, через яке мерські чини навряд чи полізуть до власних кишень. Тим часом платники податків, вони ж спонсори мерських забаганок, не без зацікавленості слідкують за подіями на головній площі міста. Звісно, думки на тему різняться, проте байдужих немає. Ну, а такого, я вважаю, не треба робити. Чому? Все-таки площадь виложена, камушки, все. Зачем все це діло? Ковзанку можна було і отут. Та це все добре, бо люди повинні лікуватись від війни. І кататись на ковзанці, діти, дітлахи. Враховуючи те, що перебої з електроенергією, я думаю, що не на часі. Але ж людям потрібно теж трішечки розважитись, розслабитись, зняти стрес. Я позитивно к этому отношусь. Чому б і ні? Хорошо розрядитися в такій обстановці.
покататься на катке. Детям тем более всегда, ну, как бы, им война не война, а отдыхать, развлекаться надо. Ну, я обожаю каток. Мабуть, не время цьому. Наверное, не время, да. Треба трошки воздержаться от этих всех развлечений. Все-таки в стране война идет. Нужно понимать это. Это будет лишний перерасход электроэнергии по-любому. Мы стараемся дома экономить, потому что прекрасно понимаем, если мы не будем экономить, это наше будущее. На нынешний час вона, конечно, я не думаю, что дуже потрібна. А там не мені рішати це. Мене цікавить, які будуть укриття для цього облаштовані, що люди будуть забезпечені. По-друге, чи це буде доречно з точки зору, там, чи буде, наприклад, ця ковзанка, умовно, зараз пишуть там багато, 20% на ЗСУ. Ну, хоча б якась благодійна ціль, якщо так, тоді це більш обґрунтовано. Якщо це просто заробіток, ну я не до кінця розумію обґрунтування даного способу, плюс на фоні, як сказано, електрозбереження, як глобального, це все-таки компресори. Ну, подивимося. Я вважаю, що я хотів би почути від міської влади конкретну відповідь, як це буде облаштовано, якщо це буде, по-перше, з укриттями, по-друге, з якимось благодійною ціллю, то можливо, може бути, але якщо ці пункти будуть виконані. Народ призивають економити електроенергію, а тут потрібно розвикатися. Там машини бігають там в парки електричні теж. Хватить, казалось би. Так що, да, не на часі. На мій погляд, я думаю, воно не зайве. Моє бачення таке, що потрібно такі гроші зараз у війну витрачати і вкладувати для нашої перемоги в майбутнє. Наш мер дуже любить говорити недоречно. От я б йому зараз сказала те саме. Недоречно. І недоречно встановлювати ще інші конструкції. Ми дивимося по Прозоро. Він ще там на Кразі, ну, біля ДК Краз минулого. Ще там щось будуть встановлювати, якісь конструкції за досить велику суму коштів. То я думаю, що ну, ковзанка не той час. Слава Богу, що у нас ще відносно спокійно. А поковзаємося вже після перемоги. Я прочитав сьогодні новость, що у вас каток опять запускають. Ну, слушай, чесно говоря, я немного по***л от этого дела. Ну, в прошлом году я с дочерью ходил, конечно, на каток. И вообще идея в городе хоть какие-то развлечения иметь, это классно. Но курва не во время же войны. Первое, массовое скопление. А второе, электроэнергия. Может, лучше было бы подтопить что-нибудь? Я понимаю, что у вас смоленский массовик затенник, что у него мозгов не хватает на что-то серьезное. Но каток во время войны, ну, увольте. Ну, це моє мнення. І як варіант, чи зглянуться над відвідувачами ковзанки під час повітряної тривоги батьки міста, відчинивши двері навіть не до свого недоторканого світилища, а принаймні до укриття, дізнаємося, здається, вже незабаром. Одразу після відкриття льодової арени, сусідство із якої погодив Віталій Малецький, рішення якого коментувати не береться навіть голова Полтавської ОВА. Я ж не можу коментувати рішення міського голови Кременчука, тобто... Ну, це так, звісно, але всі думають або переконані, що над кожним міським головою хтось є. Між президентом ще хтось існує. Так, да, існує, і це виборці. І треба враховувати, що всі ви обирали депутатів і обирали міських голів. Або не обирали. Це теж ваше рішення, яке привело до того, що ті, хто є, зараз знаходяться, вони вас не влаштовують. Тому я говорю, що дуже уважно дивитись, що ваше обранці роблять і на наступних виборах приймаєте вірне рішення. На ковзанище не стали, проте із коліс схоже, що вже починаємо злазити. Сьогодні, 20 жовтня, у Кременчуці тимчасово зменшується кількість тролейбусів на окремих маршрутах. Це робиться для стабілізації ситуації в енергетичній сфері, повідомляє офіційний Кременчук. На маршруті номер 1 працюватимуть 4 тролейбуси, замість 7 – інтервал руху 20 хвилин. На маршруті номер 2 працюватимуть 13 тролейбусів, замість 21 – інтервал руху 10 хвилин. На маршруті номер 5 працюватимуть 9 тролейбусів, замість 12 –
інтервал руху 15 хвилин. Кременчук офіційний переконливо просить жителів міста із розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Війна, як то кажуть, війною, а чиновницький цинічний піар у Кременчуці, як завжди, за розкладом. Взяти, бодай, за приклад міського голову Кременчука Віталія Малецького, який завдяки своїй непосильній праці, за яку щомісячно отримуючи маленькі зарплати, надбавки та премії, схоже, вирішив, що у нашому з вами місті подолано абсолютно усі проблеми. Крім однієї – навчити кременчужан азам користування телеграм-каналами. Відтак, задля нарощування багатотисячної армії фоловерів, зокрема на свою сторінку у Телеграмі, наш градоправитель вирушив у тур навчальними закладами міста. Зокрема, зібравши днями перед собою аудиторію педагогів 7-ї школи, що у Крюкові. Ми вам сьогодні видали такі флаєра. На них є QR-код, на нього наводимо камерою телефону свого просто, клацаємо. Проте, схоже, аби не нарватися на критику стосовно піару, лише себе самого, на своїх брошурках мер розмістив посилання і на телеграм-канал президента. На його прикладі пан Малецький взявся поучати педагогів, куди ж і на що треба правильно натискати. І клацайте сюди, бачите. Та ні, ще раз. Та ні, подивіться. Ні, нема вас нього підписати. Бачите, англійська версія і українська. Все, ви 1 023 038 підписник. Вітаю вас. Провівши 45-хвилинний лікбез на тему, кому варто довіряти, і знатно при тому поагітувавши телеграм-канал імені себе улюбленого, мерії, а також фейсбук-сторінки, нардепа Юрія Шаповалова, мер поцікавився у присутніх, чи є до нього запитання. На що вже журналісти спробували дізнатись, чи бува не за кошти платників податків, пан Малецький надрукував флаєри зі своїм зображенням. І чи не краще ці кошти сплатити вчителям у якості надбавок? На що мер зволів, так би мовити, з'їхати із теми. На додачу, прозвавши журналістів міфічними істотами. А також, схоже, засмутився від того, що дехто з присутніх, схоже, не витримавши мерської агітації, взявся покидати залу. Ось ви вже знайдете календарики, так? Тут нема ні вихідних даних. За які кошти ви їх надрукували? За бюджетні кошти. Так розкажіть, слухайте, скільки так це ж не календарик, Олег. Це... Ну, не календарик, а це пам'ятки. Диви... Пам'ятка, да, правильно, людям для того, щоб, якщо не дай Бог. А тут платять престижить 20%, а могли б платити, як в 10-й школі, 30%. А ви на календарики деньги на эти пускаєте. Уже не знаєш, що ви думаєте? Не, ну, не Олег, дивися, оця вся поліграфія робиться для того, щоб, інформувати людей. Розумієш? Все. Дівчатки, а хто то вже пішов? Кому вже не цікаво? Вже 45 хвилин, пора закінчити. О, бачите, Олег не дає нам допрацювати. Добре, давайте ще питання, тому що насправді слухати ці діалоги. Це з міськогоди. Я вам дарую. А в мене є ж дякую. Да. Дивіться, які у вас питання? Я не хочу за цими тролями спілкуватися, хай сидять. Згодом мер стисло відповідь на питання, які йому ставили присутні. Як то щодо безпеки Кременчуцької ГЕС та альтернативних джерел опалення. Під час уроку розповідав мер і про правила перетину мосту під час повітряної тривоги і дав свої поради, зокрема на прикладі свого водія, який через страх порушує правила дорожнього руху. У мене водій проїжджає міст зі швидкістю 110 км. Ну от в нього страх. Штрафи, які ми платимо в Києві через Південний міст, не можна їздити. Там спецперепустки і там обмеження 50 км. Він і там їздить. Він каже, я лучше штраф заплачу, але я швидко проїду через мост, щоб не довго не затримуватись. Тому якомога менше часу під час тривог проводити на мосту, якомога менше часу під час тривог проводити на вокзалі. Відповідаючи на запитання, пан Малецький розповів про запаси скла у місті і формування бригад з термомодернізації, які, до речі, працювали у Чечилово, коли туди прилетіла ворожа ракета. Саме під час розповіді про прильот у Чечилово мер перейнявся питанням нібито поганої роботи голови Кам'янопотоківської ОТГ Анни Самойлюк, дозволивши собі при тому досить нечоловічі і зовсім нетолерантні висловлювання на адресу посадовиці. Там сусідка наша, оця Анька, розкритикувала, каже, то контейнер не там поставили, то щось прийшли, не так зробили. Окремо журналісти взялись допитуватись у мера про наявність коштів у бюджеті на виплату зарплати вчителям, на що вже міський голова взявся вихваляти себе у знаннях математики. Мовляв, за його підрахунками, жодних проблем щодо виплат немає. А як хтось говорить, що такі є, то нісенітниця. Я в школі вчив математику, ходив на факультатив,
моя вчителька має пишатися міським головою Віталієм Олексійовичем з математики. Тому що в нього з математикою все добре. А одна директор школи не ходила на математику, вона гуманітарій, знає гарно мови, китайську навіть, французьку знає. І прорахувалася. І відправила своїх підопічних, кого без утримання, кому зрізала надбавку, кому стаж не врахувала. Ну потім розвела руками, але розголос пішов. Ви знаєте, як у той анекдот там, ну не буду казати, да? Вже опісля того, як всі запитання у присутніх закінчились, журналісти все ж спробували дізнатись у мера, чи бува не за кошти кременчужан мер взявся друкувати свої агітаційні флаєри. Та чому пан Малецький дозволяє собі привселюдно ображати голову Кам'янопотоківської ОТГ Анну Самойлюк? На що мер взявся демонструвати відео, на якому нібито його взялись ображати першим та звинувачувати в подачі недостовірної інформації? А ви вважаєте, називати голову громади свою колегу Анькою – це етично? Олег, я від неї чув, знаєш, такі речі в свій адрес. Ви ж зараз на публіку це сказали, я ж не знаю, що між вами. Я можу з нею поспілкуватися відверто, знаєш, я дивлюся ролики, я от зараз можу тобі продемонструвати. Давай. Як ти думаєш, голова районної ради етично може говорити такі речі? От а він разве називав вас там? І от ще таке риторичне питання. З'явився дійсно у нас шкідник один з керівників ОТГ ти в районі. Про кого? Про Аньку чи про кого? Не знаю. Мені так вважається, що ми не розуміємо. Або в головному управлінні розвідки, або в Службі безпеці України, або може, ну я не знаю, може є оператором РЛС, або пілотом винищувача, або бомбардувальника. Це, мені здається, людина трошки цей. Так ви себе діждались? Ні, та почекай, я цього не бачу. Єдиний в Україні знає звідки. Як це ви не бачили? Ви вже про це розказуєте там 20 хвилин і кажете, що не бачили. Так і не почувши у сюжеті ані своє ім'я, ані прізвище, бо такого там дійсно не було, і не відповівши чітко на жодне запитання, мер поспішив відкланятись. Певно, що задля того, аби набратися нових сил. Адже попереду у мера в графіку ще цілий ряд зустрічей із освітянами та медиками міста, які ще не підписались на телеграм-канал мера та не поставили йому лайк. З 5 жовтня ми, як і усі, основна більшість медичних закладів нашого міста, розпочали видачу калію-йодиту. На сьогоднішній день у нас достатньо цього препарату. Ми його отримали централізовано від Міністерства охорони здоров'я. Препарат калію-йодит приймається однократно в спеціальних дозах. Ну, якщо ми говоримо про дорослу людину більше 18 років, то це однократно одна таблетка 125 мг. Якщо говорити про дітей, то там педіатри розповідають батькам, пояснюють. Також хочеться ж наголосити, що препарат, якщо людина отримала його, потрібно постійно тримати при собі десь в сухому місці і ні в коєму ж разі не приймати просто так. Там його потрібно приймати лише в тому випадку, коли офіційно буде повідомлення, що є небезпека радіаційного зараження. Чому її потрібно мати при собі завжди? Тому що бажано її якнайшвидше прийняти в перші 6 годин такої небезпеки. Препарату, кажуть у медичному центрі, має вистачити всім, адже заявлена загальна кількість закуплених пігулок становить понад 24 тисячі штук. Варто зауважити, що таблетки також калію-йодит видаються згідно рекомендації МОЗ, і ми видаємо їх особам до 40 років, тому що доведено вже, що після 40 років відбуваються відповідні зміни в щитоподібній залозі, і вона вже не поглинає радіоактивний йод, так як у більш молодому віці. І вважається, що прийом калію-йодиду після 40 років не буде давати ніякого ефекту, а можливо в деяких випадках навіть і зашкодити пацієнту. Пацієнт звертається до сімейного лікаря, якщо має якісь вади по здоров'ю, якщо має якісь хронічні захворювання. І всі питання обговорює зі своїм сімейним лікарем. Тут все індивідуально. Загальні показання – це профілактика для всіх, але ж є винятки –
Ну, це вже рішає сімейний лікар. В нашому закладі пункти видачі цього препарату є при кожній амбулаторії. Ну, насамперед, це за адресою Івана Мазепи, 26, це в цьому приміщенні. І також на кожних амбулаторіях, які у нас є віддалені. Тобто, це окремо дитяча амбулаторія, яка на Академіка Маслова знаходиться на вулиці. Також це на Ревівці, також це віддалення амбулаторії та ФАПи в село Потоки, село Придніпрянське та село Мала Кохнівка. Але крім нашого закладу, звісно, що так само є пункти видачі та можна отримати препарат в інших центрах ПМСД нашого міста. Це і в другому, і в третьому центрі, також в лікарні Придніпровській по вулиці Леонова. Отримати препарат може кожен житель Кременчука або внутрішньопереміщена особа. Бажано при собі, звісно, мати документ. Це або паспорт, або довідку внутрішньопереміщеної особи, тому що коли людина отримує цей препарат, то це потрібно вносити в електронну систему охорони здоров'я. П'ятниці 21 жовтня у Кременчуці буде триматися похмура погода протягом всього дня. З самого ранку небо над нашим містом опиниться у полоні сірих хмар, які не зникатимуть до самого вечора. За прогнозами синоптиків, температура повітря сягне 4 градусів вночі, а в день стовпчик термометра не підніметься вище позначки плюс 10. Спеціалісти також прогнозують північно-західний вітер швидкістю до 5 метрів за секунду. І хоча сонце цього дня не потішить нас з вами своїми проміннями, опадів чекати не варто. Тому яка б не була погода за вікном, пам'ятаємо, що все йде тільки нам на користь. Тримаємося далі, українці, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.